Блогер Житомирщини Артур Сороченко, якого підозрюють у побитті ветерана операції Об'єднаних сил, на судове засідання не з'явився вдруге. За словами його адвоката Анатолія Стасишина, підозрюваний перебуває у протитуберкульозному диспансері. Він приїздив, так і буде підтримувати, немає проблем ніяких. Я думаю, просто це пов'язано з тим, що він тимчасово хворіє. Закінчить лікування, курс лікування, я думаю, що він наступний раз приїде. Колись він хворів, на гостру форму туберкульозу, я так зрозумів. І в нього весь час, в період осінньо-зимовий, загострюється ця хвороба. Тому він мені пояснив, що їм треба обов'язково лягти на лікування, я все. Володимир Баула, який у справі проходить як потерпілий, не вірить у те, що Артур Сороченко лікується. Я сумніваюся, по-перше, що він дійсно там у диспансері. Він вибачення не просив, він не визначався зі мною, на зв'язок не виходив. З таких людей, яким починався 14-й рік, які агітували проти, як то кажуть, України, проти людей, проти багатьох чинників, які створюють нашу державу. Віктор Бурлик – один з перших, хто надав розголосу в соціальних мережах факту побиття ветерана. Для нас питання це принципове, ми контролюємо цю ситуацію. Для нас це вже не новина, що він не буде являтися, оскільки він побачив, який розголос ця справа має на Хмельниччині. Тому зараз він буде всі законні і незаконні методи затягування судового процесу. Для чого? Щоб 5-6 засідань його не було і щоб, як то кажуть, впав інтерес до його справи. Віктор Бурлик вважає, Артур Сороченко не перебуває на стаціонарному лікуванні. Судячи з тих документів, які він надає суду, то він хворіє. Але, як кажуть люди в соцмережах, він себе веде досить активно, там і в басейнах плаває, тобто не перебуває на стаціонарному лікуванні, так як в документах прописано. І велика вірогідність того, що він просто оманює суд. Я хотів, щоб правоохоронні органи дали законну оцінку цим його вчинкам. Відстежує цю справу і голова громадської організації «Ветеранське братерство» Микола Зу. Зуля. Ми цю справу так просто не залишимо, бо це справа честі. Ця людина плюнула і зробила навіть не те, що плюнула, зробила виклик всім ветеранам російсько-української війни, які воювали, цього дня це погано. Володимир Баула каже, вдячний за підтримку активістів. Чесно, радий, я дуже вдячний за це, за таку підтримку. І, як то кажуть, ще раз хотів сказати їм дякую велике. Добре, що не кидаємо друг друга, як то кажуть. Анастасія Збродова, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.